Вітаємо! Сьогодні ми вам розкажемо про наш переїзд, про нашу підготовку до переїзду, що ми робили, про нашу адаптацію. По пунктам розкажемо, що треба робити на нашому прикладі, про наш досвід, звичайно, про наші труднощі, про наш соціум, які наші відносини, як вони, може, стали гірше або краще. Это такие мы просто подружки. Как мы выбрали страну, почему эта страна и какие у нас были страны в списке, что мы хотели бы попробовать еще. Сначала мы выбрали Португалию. Я обожнюю цю країну через її клімат. Я думаю, що ми туди теж поїдемо, але, звичайно, Португалія була перша в нашому списку через те, що влізе російський паспорт. В ней одне громадянство. Дальше мы рассматривали Аргентину и немножко Азию. В конце концов остановились на Бали. Это стал очень популярный остров, и мы решили попробовать, что же в нем такого. И, в принципе, нам подходило по бюджету 10 тисяч кілометрів. Ми вирішили стартанути. Насправді ще Шрі-Ланка, Таїланд. Таїланд через те, що там, як всі кажуть, розврат, а для нас це свобода. Шрі-Ланка – це недалеко, але щось схоже на Балі. А тепер ми розкажемо про підготовку. И первый пункт – закрываем дела в своей стране. Да. У нас у каждого были свои незакрытости. У меня это были... Мені майже нічого й не було. А в мене було те, що нас дійсно на багато місяців зупиняло. Це мої зуби. Мої зуби я лікувала, в мене повинна була бути операція, кілька разів переносили. В мене не вистачає кісточки в челюсті, просто немає кісточки, і мені повинні були ставити нову кісточку. Отчислення з університету. Якщо бути точною, то я просто взяла АКД. Це просто для мами, це цілого часу, і все. Другий пункт – це формируем бюджет. Сначала мы, конечно же, заработали эти деньги, зарабатывали труд и работал. Дальше мы все изучили об этой стране, какие тут вообще расходы. Для нас это аренда жилья, виза, страховка. Сколько нам понадобилось? Примерно около $3000 мы отложили. І $3000 ми потратили на все це. Тобто це квитки, оренда, віза, страховка, нотаріус, ліки. А головне, що ми диверсифікували наші не тільки істочники доходу, а ми диверсифікували зберігання наших грошей. Тобто це не просто багато різних валют, а ще й багато різних рахунків в багато різних країнах. І це нам дуже допомогло, тому що в мене вже блокували і картку тут. Ми купляємо квитки обов'язково туди і обратно. Туди ми брали до Балі, Денпасар, а обратно до Сінгапуру. Це такий пункт, що стосується обов'язково Індонезії, а не якоїсь там вашої країни. Орендуємо житло, з цим теж було багато проблем. Ми ж знаходилися в Росії, і ми хотіли на Airbnb, це або букінги, Trip.com. Бронювали там, просто Apple Pay я заплатила і без всяких проблем. Наступне, оформляємо візу. Нужно найти хорошего агента, потому что очень много мошенников. Есть чаты общие для Бали, и там очень много скидывают информации. Через них, собственно, нашли агента, нам помогли, все оформили очень быстро, буквально за 10 дней. Это все онлайн, мы скинули им паспорта и вакцину. Они нам прислали тоже все в электронном виде. Далі, нотаріус. Нотаріус потрібен, це коли ти оформлюєш довіреності на різних людей. Ми оформили просто на маму, я оформила на свою маму, Ліза на свою, але з передовіреністю. Це головний для мене пункт, тому що мої батьки теж не залишаються. Это сделано с целью защиты, если вдруг что-то понадобится, там какие-то бумажки, документы, то это все могут сделать за нас родные. Покупка страховки. Страховка, це було дуже швидко, там в якомусь банку була акція, щось там за $40 на 45 днів, і ми просто
Добре, ми згодні. І того, які документи ми зібрали. Це віза, квитки, а туди-сюди страховка, загранпаспорта, закордонні паспорта, медичні картки і вакцини, сертифікат на вакцини. Наступний пункт – диспансеризація. Перед вилітом ми пройшли диспансеризацію, це головні там лікарі. Далі наступний пункт – покупка речей, яких немає в цій країні. У меня очень мало было вещей летних, пришлось закупиться новыми вещичками. Я это люблю, але мені подобається. Взагалі-то треба було брати гречку, її тут можна купити, але вона дорога. Да, причем мы даже планировали так, 100% берем гречку, 100%. Наступний пункт – як сказати своїм близьким, особливо батькам, що ми уїжджаємо. Це можна робити коли завгодно. Да, у меня это было так, что просто я пришла к маме на кухню и говорю, что это вот такое я решение приняла. Она была, в принципе, не против. Сначала она очень сильно волновалась, переживала, что меня там крадут, как я там буду работать, новые знакомства и так далее. В итоге она пишет мне теперь сама, что хочет сюда приехать. И как-то, она нас поддерживает вдвоем. Готувати борщ. Да, это моя любимая. Да, как у тебя это было? Та ніяк це насправді не було. Просто от коли Путлер признав території Донбаса якимись там банановими республіками, я зрозуміла, що я тут вже не залишусь точно. Чому я раніше не поїхала? Я не знаю. Ми про це, звичайно, розмовляли з батьками, і вони розуміли, що ми всі поїдемо. І, не було такої прям розмови, що я уїжджаю. Ні. Я мимоходом сказала, що це буде Балі, а потім я все більше і більше розказувала про Балі. Батькам не сподобалося, що це Балі, що це херня якась, яке Балі. Все задумали, що з луками ганяються, людей ворують. Лізин батько взагалі подумав, що Ліза тут буде проституткою працювати. Вітаємо в новій локації. А тепер ми розкажемо вам про нашу адаптацію. По-перше, це багато відпочивати, спати. Питались ми такою ж привичною їжею, якою ми питались усюди. Багато пити воду. И главное, не нагружать себя, не перегружать, чтобы организм постепенно адаптировался к новому климату, к новой стране. Нам не було погано весь час. Знайти номера рятувальних служб. І знайти лікарню та поліцейський участок, якийсь найближчий до вас, щоб ви знали, куди звертатися, якщо щось станеться. Віддавати дані країні, в якої ти гість. Мы ездили в парк черепашек, их отлавливают в океане. Кого выбросила или увидели какую-то болеющую черепашку, их привозят в специальный стационар, где их лечат, выкармливают, и затем их уже отправляют в океан. Мы приходим туда, вместе загружаем черепашек, отправляемся к океану, отправляем их. Либо это делают волонтеры, когда не хватает дополнительных рук. Волонтеры ті, що на постоянке там. Да, они сами этим занимаются. Так как мы поняли, там достаточно людей приходит, в принципе, посещать это место, но недостаточно, чтобы постоянно помогать. Мы и донатили. Поэтому еще хотим попробовать сборку мусора по набережной. Але не плавають. Вони вже вкусили через штани. Уявляєш, 2 рази. Далі ми розкажемо вам про наш соціум і про наші відносини, що з нами сталося. Може, ми взагалі вже розсталися. Що ти гукаєш? Коли ми приїхали, ми зрозуміли, що нам потрібен якийсь соціум, спілкування, друзі. У нас есть чаты, где мы все списываемся и идем гулять, либо какие-то настольные игры проводят здесь очень часто. Мы решили попробовать такой формат, нам, в принципе, зашло. Як ми намагаємося не витрачати відносини з близькими нашими, які знаходяться в інших країнах. Ми кожен день спілкуємося з мамами,
А також я з братом, з сестрою спілкуюсь майже кожен день. Ми з Тимуром, це мій брат, почали ще займатися англійською разом, щоб більше спілкуватися. Він росте, і мені цікаво дивитися, як він росте. Ну, у меня все ровно. Я общаюсь только с мамой и там тоже с родственниками. Ну, нет такого, что я прям скучаю. З подружками іноді. Я, звичайно, пишу подружкам. Ми зустрічаємося з ілюстраторками раз-два на тиждень і спілкуємося, обсуждаємо різні теми. Я еще общаюсь с друзьями, мы с ними постоянно переписываемся, то есть в этом плане никаких ограничений у меня нет. Как мы стараемся поддерживать отношения Наші. между нами? Какие трудности бывали при переезде и в чем мы столкнулись, да, оказались вдвоем 24/7? Мені не вистачало вільного простору, але в Лізі якось швидко з'явилися якісь зйомки, вона там якісь проекти. Вона почала їздити по острову, і в мене з'явився той простір, я почала готувати, танцювати. Для мене це дуже важливо. Іноді я прям прошу її просто вийти на вулицю, щоб я побула одна. В один вечір я зрозуміла, що у Лізи змінились цілі на життя. Ми якось так поговорили, і я зрозуміла, що це не моє. Не могла зрозуміти, невже Ліза мене стільки обманювала. І коли ми залишились в іншій країні, один на один, вона мені таке каже. Я прям хотіла просто йти. Ну ми, коли сюди їхали, ми домовились, що навіть якщо ми розстанемося, ми не бросаємо одну іншу, ми все одно разом. Тому що ми все одно близькі люди. Як ми рятуємо наші відносини, якщо щось не так? Щось не так – це не якісь сварки чи там конфлікти. Щось не так – це іноді таке равнодушие. Ось як зараз. Традиції. Я почала вводити нові традиції, тому що вони правда рятують відносини. Ми любимо одну іншу, ми не хочемо розставатись. Просто іноді буває, що стільки хлопот, стільки усього, що ми просто забуваємо. Мені так здається, що ми забуваємо, що ми не просто подружки, ми не просто сусідки, і тоді треба вносити якісь корективи. І гарно, коли ці корективи є на постоянки. Я вирішила ввести традиції. Тепер ми кожне 15 число даримо якийсь подарунок. Кожен четверг ми танцюємо, кожен ранок ми лежимо 10 хвилин разом, обіймаємося і не встаємо. Раніше ми так і робили. Но тут ми про це забули. І ще ми снідаємо або ужинаємо на пляжу теж раз на тиждень. І останнє – це як ми перестраювались на нову мову. Вот. Ну, у меня возникли с этим, конечно же, трудности, потому что мой английский не очень хороший. Но в целом здесь можно как угодно объяснить, все тебя поймут. Можно пользоваться переводчиком, никто его не отменял. Вот, показывать жестами, то есть можно найти способ, как общаться с людьми. Ну, в целом, и тут его очень легко прокачать, английский. Вот. То есть постоянно приходится общаться, что-то объяснять, поэтому легче как-то учить его, короче. А що стосується індонезійської мови, то кілька слів ми все одно знаємо. А що не знаємо, я намагаюся там вивчити цифри, овочі, фрукти, тому що ми ходимо на ринок. І такі головні слова, там доброго ранку, чи добре, красиве, щоб якісь компліменти робити місцевим. Ми тут гості, і не треба про це забувати. Это все, что мы хотели рассказать в том ролике. Надеюсь, он был для вас полезным, поэтому не забывайте подписываться, ставить лайки и колокольчики.